Начальник управління транспорту та зв'язку Тернополя Олег Вітрук розповів, автобусний маршрут номер 1 буде з'єднувати вулицю Лесі Українки і Подоляни. Найперше – це сполучення Східного масиву з вулицею Бродівською. Друге – Бродівська, сполучення гуртожитків, будинків, які розташовані на вулиці Бродівській, Лукіновича, швидким шляхом через вулицю Промислову, епіцентр, вулицю Текстильну, в район Подолян та вулиці Морозенка-Симоненка Київської. Ми пропонуємо пропустити цей маршрут від Степана Бандери через вулиці Шухевича Веселу з виїздом на вулицю Бродівську. На вулиці Веселій, 50 метрів буквально від зупинки, знаходиться управління соціального захисту міста. Впровадження такого маршруту дасть безпересадкове сполучення району Аляски, району вулиці Київської, району другої лікарні, Східного масиву з управлінням соціальної політики. Також розширять маршрут номер 35. Від проспекту Злуки пропустити вулицями Купчинського, Сахарова, Корольова, Стуса. Це дасть нам забезпечення транспортного сполучення району міської лікарні номер 2 та інших лікарняних закладів, які там розташовані, з Київською, Володимира Великого, Симоненка та Подолянами. За словами Олега Вітрука, в Тернополі планують змінити автобусний маршрут номер 31. Першочергово це пов'язано з забезпеченням сполучення вулиць Миру Карпенка, а також Степана Будного з районом лікарні номер 3. Оскільки район, так звана Дружба, обслуговується третьою лікарнею, і для забезпечення додаткової зручності з цього керунку пропонується 31 маршрут, який йшов по Миру, по Карпенка. Далі ми його міняємо, і він іде через вулицю Будного, де зараз багато новобудов тролейбусну до так званої зупинки магазин «Карпати». 6 автобусних маршрутів планують об'єднати у 3, каже Олег Вітрук. Це номер 12 і 7, номер 15 і 25, номер 29 і 28. Частину маршрутів при формуванні мережі ми вирішили об'єднати з метою більш ефективного використання транспорту і більш повного забезпечення мешканців безпересадковим транспортним сполученням. До прикладу, 12-й маршрут автобусний, він синім кольором позначений на схемі, доповнили частиною 7-го маршруту бувшого, який буде ліквідований. А саме, від Збаразького перехрестя ми пропустили знову ж таки в район лікарняних закладів, розташованих на вулиці Сахарова-Купчинського. Таким чином, мешканці Дружби будуть мати пряме сполучення з даними лікарняними закладами. Заступник начальника управління транспорту та зв'язку Тернополя Антон Марчевський повідомив, що будуть зміни і в маршрутах тролейбусів. За його словами, з'явиться новий маршрут номер 1. Також можуть змінити маршрут номер 5. Зараз за цим маршрутом тролейбус їздить через центр тільки зранку і ввечері. Буде їздити постійно. Тролейбусний маршрут номер 1, він вже в нас кілька місяців існує, але ми його кілька разів впродовж цього періоду змінювали, починаючи від вересня місяця. І ми вирішили зупинитися на варіанті вулиця Довженка, ринок, центральний ринок із заїздом на зупинку автовокзал. Це такий, маємо, короткий маршрут, який сполучає Східний масив з центральним ринком і автовокзалом в обидві сторони. Тому що раніше, от зараз ми маємо тролейбусний маршрут номер 5, і, наприклад, якщо людині потрібно до автовокзалу, то прямого сполучення немає, є тільки зупинка Збруч біля центрального ринку, і далі людині доводиться йти пішки. Зараз ми маємо це сполучення в обидві сторони, і таким чином, взагалі, це є новий маршрут. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про зміну маршрутів громадського транспорту в Тернополі, говорять так. Ну, я не знаю маршрут 15-ї, тому не можу сказати, чи це буде зручно, чи не зручно. Наразі мене 25-й маршрут влаштовує. 15-й дуже гарно ходить, мені подобається. Я частіше їжджу на Дружбу, чи в Кутківці. От, і мені би хотілося, щоб він їздив по старому маршруту. Добре, щоб було, якщо б з Східного масиву йшов прямий на Подоляни. Теж було класно. Соломія Струц, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.